27 березня «Правий сектор» офіційно передав маєток ведмежа Діброва формальному власнику Олександру Яковлєву. Тоді комісія за участі 6 експертів перевірила садибу і склала акт прийому передачі. Сторони претензій один до одного не мали, за винятком декількох предметів, які зникли під час контролю ведмежої Діброви «Правим сектором». Олександр Яковлєв пообіцяв скласти список зниклих речей та передати їх керівнику «Правого сектору» на Закарпатті. Все, що там у нас не вистачить, ми собі там подивимось, тому що зараз так, що, так на перший вигляд все є, але там дечого вже ми бачимо, що не вистачає. Тому це все буде питання закрите цивілізовано, як треба. За кілька днів Олександр Яковлєв подав заяву до правоохоронних органів про вкрадення майна із приватної садиби. У ній йдеться про 25 картин відомих закарпатських художників та 6 ікон. У Свалявському райвідділі міліції одразу ж розпочали досудове розслідування. Внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками статті 185 частини 5 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка, вчинена у великих розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. На даний час триває досудове розслідування, вживаються заходи по встановленню осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. Про вкрадені картини керівник «Правого сектору» на Закарпатті дізнався через інтернет. Каже, йому формальний власник маєтку про зникнення цих предметів не повідомляв. Також Олександр Сичко зазначив, із ведмежої Діброви вони поверталися разом із правоохоронними органами, тому забрати звідти нічого не могли. По-перше, такі заяви однозначно ми розцінюємо як провокацію і як частину тої кампанії по дискредитації «Правого сектору», який зараз йде по всій Україні. Це однозначно. Коли ми звідти виходили, ніяких питань до нас не виникало, однозначно. Тобто ми маємо акт здачі прийомки об'єкту, на якому чітко вказано, що до нас ніяких запитань немає. За підрахунками формального власника маєтку, вкрали творів мистецтва на близько 10 мільйонів гривень. Правоохоронці кажуть, розслідують справу, результати обіцяють оприлюднити найближчим часом. «Правий сектор» вже планує подати позов до суду за наклеп.